Причина зупинки котелень у Тернополі – висока заборгованість населення перед комунальним підприємством. У Тернополі міськтеплокомуненерго говорить, що на сьогодні сума боргу становить майже 38 мільйонів гривень. Відтак усі будинки, підключені до централізованого опалення, залишаться без гарячої води на невизначений термін. Котельні, які мали запрацювати після планового відключення та ремонту, теж не запускатимуть. У нас система теплопостачання і гарячого водопостачання є цілісною, і ми не можемо десь відключити там один будинок чи якийсь один мікрорайон. Ми нас зобов'язані подавати або подавати воду всім, або не подавати вже нікому. Яка мінімальна сума повинна бути сплачена, щоб відновити постачання? Ну, по крайній мірі, хоча б, щоб це була половина суми з тої, яка є на сьогоднішній день, це десь 18 мільйонів, хоча б, щоб було, щоб ми мали можливості закупити знову ж таки газ. З 15 травня по 26 червня у цьому будинку тривало планове відключення гарячої води. Раділи відновленню її постачання недовго, бо вже з 7 серпня котельні знову припинили подавати гарячу воду. Також нема гарячої води. Знаєте, що це заборгованість, нам можуть її взагалі навіть взимку відключити? Ні, я не знаю, я просто в інтернеті прочитала, що з понеділка не буде води. І дуже здивувалася, тому що в нас вже відключали, оце це планове, так, не було. Але більше ніякої інформації не було. А як із маленькими дітьми гріють воду? Так, приходиться так нагрівати воду, мити їх. Ну, а де що? Тому що інакшого виходу нема. Кожного місяця оплачуємо, я думаю, що в нашому будинку багато таких, що оплачують. І чому воно так на всіх, всі мають відповідати за оце? Немає. Що, як ви справляєтеся з тим, що немає? А я воду грію, чекайте, бо я ремонт роблю. Та нічого, але ви знаєте, що її можуть не включити. А чому? Заборгованість становить 38 мільйонів. Я маю це переплату. Ви маєте переплату, так? Так. І 300 ви грієте воду, так? Що ну, а що ж, грію воду, одмию, ремонт роблю. І ремонт, немає води? Холодної? Немає. А ви не знаєте, чому її відключили? Не знаю. Як ви справляєтеся з цим? Грієте воду? Я її чого грію? Купаюсь в озері. Вдома можна здуріти, ну, дворі жарко, в душ прийти неможливо, помити посуду неможливо, нічого неможливо. Покарати боржників, через яких страждають тернополяни, які регулярно оплачують комунальні послуги, неможливо. Українське законодавство не передбачає адміністративної відповідальності за невчасну оплату. Та чи можуть якимось чином відстояти свої права справні платники, ми поцікавилися у юриста Тетяни Семусь. Ситуація, яка склалася, коли існують якісь заборгованості виконавця і надавача послуг перед третіми особами, жодним чином не повинні впливати на якість і вчасність надання послуг споживачам, котрі не мають заборгованості перед обслуговуючою організацією і жодним чином не повинні страждати. Тому я б радила все-таки, напевно, споживачам, котрі страждають зараз без води, звертатися відповідно до суду. Крім того, що за їм за цей період не повинна відповідно нараховуватися жодна оплата, вони мають право, на мою думку, на відшкодування їм послуг, на відшкодування, перепрошую, їм тих збитків, які завдані незручностями. Натомість, як варіант вирішення проблеми, підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» пропонує у кожному будинку з централізованим опаленням встановити міні-котельні.